Миколаєві стартував сезон капітального ремонту доріг. Нині дорожнє покриття замінюють на невеликій ділянці по вулиці Тараса Шевченка. Це один із проблемних відрізків, на який найбільше нарікали водії. Цей об'єкт був у переліку договорів, які напряму заключило управління ЖКГ з підрядником. На це найбільше нарікали депутати, адже твердять, якби на ці роботи були проведені конкурсні торги на Прозоро, то їх виконання обійшлось би місту значно дешевше. Та міський голова, що приїхав інспектувати ремонтні роботи, запевняє, що задоволений тим, що управління ЖКГ вчинило саме так. Наразі роботою нашого жилищно-комунального господарства можна бути задоволеним, адже ми бачимо, що роботи ведуться, асфальтування, капітальне будівництво ведеться. І більше того, якраз в тому 15-му році, коли я балотувався, я казав, що ці роботи повинно робити комунальне підприємство в нашому місті. Ми бачимо, що місто повністю проїзне, по крайній мірі по коліна ям немає. Там, де ми потребуємо капітального вирішення проблеми і реконструкції наших доріг, ми звертаємось через систему Прозоро до наших підрядчиків, тих людей, які мають техніку, які мають можливості, які професіонали працюють у них на їхніх підприємствах. І таким чином ми будемо такими от картами, як називається, робити ці наші капітальні будівництва. На цій ділянці вулиці Шевченка завжди інтенсивний рух транспорту, тож повністю дорогу не перекривали. Керівник бригади ремонтників цей відрізок у 120 метрів обіцяє завершити в цей же день. Загальна вартість робіт – 1 мільйон 320 тисяч гривень. З підрядником ФОП «Коломієць», що виконує тут роботи, також укладені договори на ремонти ще ряду смілянських доріг. Ми сьогодні плануємо закінчити вулицю Шевченка і почати вулицю Ржевську. Я вважаю так, що завтра ми закінчимо і вулицю Ржевську. І потім переходимо до підготовки заміни бордюрів на вулиці Мічуріна, демонтаж дорожнього полотна існуючого і на Федорова. Ці роботи по демонтажу бордюрів замінних на обох двох вулицях, на Федорова і на Мічуріна, і демонтаж існуючого полотна ми плануємо зробити до 17 числа. Липня. Липня. От. А взагалі завершимо, якщо з Божою допомогою, як кажуть, то повинні до 1 серпня все закінчити. От якраз ця робота виконується не в листопаді, не в грудні, а до кінця ми дожили, коли в нашому місті виконуються роботи вчасно, які гарантії, скільки гарантій ви даєте? 10 років. Ми даємо гарантію на свою роботу 10 років. Вся продукція, асфальтобетон, щебнева суміш, все сертифіковано. І так що, ну, питань немає до якості продукції. Є то і якості самого дорожнього полотна буде якісною. Саме головне, щоб було відповідно були лівньовки почищені, щоб було обслуговування його. І все. І воно буде стояти 10 років без питань. Наглядова служба, яка спостерігає, ніяких претензій немає нема, до якості? Нема. Ми ж будемо підписувати акти виконаних робот. Якщо будуть якісь зауваження, то понятно, що акти не підпишуться. Ну, на даний момент ніяких зауважень немає. Те, що зараз ремонтується, це, звичайно, капля в морі. Адже дуже багато доріг Сміли, як то кажуть, то яма, то канава. Тож зрозуміло, що всі одразу автошляхи не можуть відремонтувати, зізнається міський голова. Тим паче і бюджет міста доволі обмежений. Наразі стоїть завдання – просто зробити дороги проїзними. В мене немає різниці, яка вулиця це повинна, чи Шевченко, чи Перемоги, чи Соборна. Всі в нашому місті вулиці повинні бути виглядати от так от. Як я казав, 3 роки назад, коли ми виділяли 24 мільйони, рекордну суму на капітальне будівництво наших доріг, я казав, давайте купимо техніку, навіть вона беушна буде, але ми за 3-4 роки зможемо зробити повністю всі дороги нові своїми силами, комунальним підприємством. Тому потихеньку ці плани і цілі втілюються в життя. Дійсно, хотілося б потратити і на Чорновіла 4 мільйони, які наразі паном Крадзинським виділені і вже зроблені проектно-кошторисні документації. Але я рахую, що наразі по вулиці Чорновіла не їздять автобуси, не їздять фури. І таким чином ми ці кошти можемо закамалювати на що?
купити понтон, який має можливість і фільтрує нашу водяну гладь на річці Тясмин. Тобто фактично почистити нашу річку. Представники управління ЖКГ твердять, що якість ремонтних робіт, які виконує нині ФОП «Коломієць», контролюють ретельно. Цей підрядник вже ремонтував дороги у Смілі і запевняють, якість дорожнього полотна всіх влаштовує.